Вітаю! На календарі середа, 26 січня, в ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня в студії Вікторія Гнатюк. І у випуску говоримо про таке. Конфлікт між мешканцями Курбутівки та представниками ЖБК «Добробат» переріс у сутички з поліцією. У Житомирі після буревію звалило світлофор. Два тижні він лежить в приміщенні торговельного центру. Управління культури Житомирської міської ради вперше відкриває навчальні простори для підлітків. Про це та інше – далі більш детально. Конфлікт між мешканцями Курбутівки та представниками ЖБК «Добробат» переріс у сутички з поліцією. Мешканці кількох будинків поряд з земельною ділянкою, яку виділили під будівництво нової багатоповерхівки, виступають проти цього та переконують, що тут будуватися не можна. Кажуть, не проти, щоб учасникам війни та їхнім родичам виділяли житло, але у Житомирі є багато інших місць, де можна будуватися. Мовляв, там, де будують, тече підземна річка, тож майбутня будівля може просто не вистояти. Після словесної перепалки люди вирішили перекрити дорогу для техніки, втім правоохоронці відтіснили їх. Разом з тим, представники забудовника переконують, що усі необхідні документи та дозволи мають, тож роботи проводять цілком законно. Ну, ребятам надо, воювали. Ну, предложите їм місце в другому. Где-то на Багуні, здесь вот через дорогу есть, лес расчищен, там же столько уже домов построено. Ну, пожалуйста, ну зачем же опасность создавать для жизни людей, которые живут в окружающей среде? У нас есть договор аренды земли, у нас есть початок, декларация про початок будівельних робіт, є проектна документація. Наразі ця земельна ділянка перебуває у нас в оренді на 5 років. Вони нам нічого не показують, вони показують якісь документи, які не підписані. Розмовляти з людьми не хочуть. Ось наш представник з ними розмовляв, але толком ми нічого не побачили з документів. Збиралися на колекторі прямо ставити забори. Тобто лишить весь всі ці дома, залишити без води. Нас матюками наклали, сказали, ви ніхто, з вами ніхто не буде спілкуватися. Управлінням Державного архітектурно-будівельного контролю Житомирської ради 18.03.2021 року було зареєстроване повідомлення про початок виконання підготовчих робіт на об'єкті. Документ зареєстрований. Обслуговуючий кооператив має право здійснювати підготовчі роботи на виділених земельних ділянках. Так, їх дві. Детальніше про події, які відбувалися в мікрорайоні Курбутівки, дивіться у нашому сюжеті вже завтра. Два тижні тому під час буревію біля торгівельного центру в Житомирі впав світлофор. Весь цей час він пролежав у приміщенні ТЦ. Чому його досі не полагодили та не встановили – далі у сюжеті. Раніше на цьому місці стояв світлофор. Але після буревію кілька тижнів тому його повалило просто на дорогу. Не знаєш, коли бігти, чи перед носом тормозить, чи вертатися, чи вперед бігти. Його поставлять тоді, коли буде якась аварія, вб'ють чоловіка, то його поставлять, а сьогодні ні. Нема куди дивитися, дивимося аж на те світлофор, а його дуже погано видно там. Той момент, коли світлофор принесли і поклали при вході у торгівельний центр, на власні очі бачила Катерина. 14 января вітром здуло. Сказали, що в понедільник, це було в п'ятницю, сказали, що в понедільник прийдуть, типу, заберуть, поставлять. А от і сих пор лежить. На балансі міськсвітла він не знаходиться. Відповідно, ремонтом має займатися той, хто його встановлював – торгівельний центр, який знаходиться поблизу. Але там запевняють, між торгівельним центром і міськсвітлом заключений договір на обслуговування даного світлофорного об'єкту. Зразу приїхало міськсвітло, вони його обесточили. Ми забрали конструкцію і була домовленість про те, що в понеділок вони приїдуть і поставлять світлофорний об'єкт. Відповідно, за наші кошти ми готові були компенсувати цю вартість. В понеділок їх немає, цілу неділю їх немає. Слухавку в КП «Міськсвітло» ніхто не бере. У «Міськсвітлі» кажуть, що досі не ремонтували, оскільки не вистачало деяких документів зі сторони торгівельного центру. Сьогодні вони всі документи отримали, тепер можна ремонтувати. Про цю проблему ми знаємо. Їздили, відключили цей світлофорний об'єкт відживлення. На даний момент у нас є договір на проведення ремонтних робіт. Ми його відновимо, бо він там труба та вже перегнила, і він впав. Як швидко це все полагодите? На цій неділі, не знаю, там середа, можливо, до п'ятниці зробимо, якщо ні, то в понеділок-вівторок.
Одразу після зйомки нашого сюжету світлофор прибрали та повезли на ремонт. А адміністрація торгівельного центру дуже сподівається, що їм все ж вдасться передати світлофорний об'єкт на баланс міськсвітла, за що вони борються вже 6 років. Марина Вишинська, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Суперечки, словесні перепалки та спілкування на підвищених тонах. Саме так депутати розглядали питання щодо результатів перевірки робочою групою діяльності підліткових клубів міського культурно-спортивного центру. Дійшло до того, що деякі обранці просто покинули засідання та не захотіли продовжувати обговорення. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Засідання бюджетної комісії перетворилося на справжній балаган та словесну перепалку. Під час розгляду депутатами результатів перевірки діяльності підліткових клубів виникло чимало запитань. А чому ми до сих пор не організували в цих клубах з такого по такого часу і проконтролюють? Харімович, а чому ви до сих пор не організували? Скільки ви при владі? Я займаюся. По чому перевірки не задали? Розмови тут 14 днів директор клубу. По чому ви не зорганізували? До якого года у вас? Все почалося з розгляду рекомендацій робочої групи, яка проводила перевірку роботи підліткових клубів та запропонувала оптимізувати деякі з них. Адже, як виявилося, підприємці, які погодинно орендують приміщення підліткових клубів, платять за це смішні гроші. Тож частина депутатів запропонувала розглянути можливість повноцінної оренди. У нас є певна кількість клубів, так? Ми розуміємо, що якась частина приміщень нам точно потрібна, яка нами... нашими комунальним підприємствами, установою використовується постійно, там працюють наші викладачі, вихователі і так далі, і так далі. Тобто це нам треба, ось, наприклад, я буду тримати 1000 квадратних метрів. У нас залишається ще, наприклад, там ще 1000 квадратних метрів. Давайте просто її визначимось за адресами, за приміщеннями і просто її запропонуємо в оренду через наш РОВ без годин, як приміщення. Зокрема, депутатів обурила так звана погодинна оренда, організовані тренажерні зали, де мають займатися діти, а найбільше – суборенда згаданих приміщень. Бізнес має розуміти і бути в рівних умовах, а не громадська організація, і на цьому все. Якщо вони беруть кошти і 300 гривень беруть за місячний абонемент, це означає, що вони місяць обслуговують людей. А ви погоджуєтесь на те, що вони обслуговують їх 8 днів, наприклад, там чи скільки. Як таке може бути? Я вже прочитала, що це місцева наш міський клуб, вирішила туди зайти. І конкретно запитала у керівника, який веде факультатив східні танці. Ви орендуєте в кого? В міській раді? Ні. У вас безкоштовно для дітей? Ні. Ні. Як же безкоштовно? Я сплачую оренду конкретній особі, не міській раді. Тому ми зараз, вибачте, займаємося саме обманом і розказуванням, як должно бути. А на самом деле воно не так. Згадали й директора МКСЦ, який, як виявилося, після перевірки написав заяву на звільнення. Нарешті зібралася група, нарешті випрацювала певні висновки. Директор зрозумів нарешті, що він не справляється, він написав заяву. Є наша пропозиція наступного директора вже брати на конкурсній основі, оголошувати конкурс, для того, щоб в майбутньому не було таких директорів, які по 15 років, вибачте, знаходяться на посаді і результату немає, крім 11 мільйонів на утримання щорічно. Втім, консенсусу дійти так і не вдалося, адже після чергової суперечки частина депутатів просто покинула засідання. Тож кворуму для прийняття рішення не було. Я за те, щоб працювало управління, щоб працював профільний заступник, щоб працювали всі ті, хто мають і отримують сьогодні мільйони заробітної плати жителям з бюджету. Отримують заробітну плату, мають працювати в тому напрямку, щоб ці клуби дитячі працювали як дитячі клуби. Продовжать розглядати питання вже наступного вівторка на черговому засіданні. Василь Хомюк, Денис Контурський, телеканал СК1.
На Житомирщині Служба безпеки України задокументувала розкрадання коштів місцевого і державного бюджетів, виділених на будівництво сільської амбулаторії первинної медико-санітарної допомоги. Будівельно-технічна експертиза підтвердила, що незаконні дії фігурантів провадження призвели до розтрати понад 1 мільйона бюджетних коштів. За даними слідства, ще у 2018 році Департамент регіонального розвитку Житомирської обласної державної адміністрації оголосив низку тендерів на будівництво 22 таких амбулаторій, сільських амбулаторій у різних районах Житомирщини. Перемогу на будівництво 9 з них виграло приватне будівельне підприємство із міста Житомира. Співробітники спецслужби здійснили перевірку одного із таких незавершених будівництв у селі Житомирського району. На будівництво даної амбулаторії планувалося виділити більше 6 мільйонів гривень бюджетних коштів, 3,7 з них вже перераховані на рахунки підрядника. Втім, під час перевірки правоохоронці зафіксували очевидну невідповідність між реально виконаними роботами та тими, які були зафіксовані комерсантом у відповідних актах. А саме ці акти ставали підставою для перерахування йому бюджетних коштів. Зокрема, встановлено як той факт, що він вніс до переліку виконаних невиконані роботи, те, що він свідомо завищив об'єми виконаних робіт, також зафіксовано свідоме завищення кількості придбаних будівельних матеріалів. Проведена перевірка та ініційована експертиза підтвердили, що через незаконні дії фігурантів кримінального провадження із бюджетів різних рівнів було зайво витрачено більше 1 мільйона гривень, а саме 1,3 мільйони гривень. Наразі за матеріалами СБУ усім трьом фігурантам кримінального провадження повідомлено про підозру за різними статтями Кримінального кодексу України. На Коростенщині викрили фірму, яка замість дослідження родовища розпочала промисловий видобуток бурштину. До протиправної діяльності, що тривала принаймні впродовж півроку, було залучено низку осіб, серед них як і жителі Житомирщини, так і інших регіонів України. 25 січня на території Коростенського району поліцейські провели низку обшуків, у результаті якої викрили діяльність протиправної групи, що займалась незаконним видобутком корисних копалин. Під час обшуків поліцейські вилучили понад 200 кілограм каменю, схожого на бурштин, чернову документацію, комп'ютерну техніку, інші свідчення протиправної діяльності. Замінував школу, бо перебрав алкоголю. У Житомирі поліцейські затримали місцевого жителя, який вчора вранці зателефонував на 102 і сказав, що заклав бомбу у ЗОШ номер 22. Чоловік вже визнав свою провину, каже, так, він вирішив пожартувати і був певний, що його не знайдуть, адже й усіх інших за такі витівки досі не затримали. На питання, чи був хтось вдома, поки він мінував школу, зловмисник відповів, що біля нього сидів кіт. Через зловживання алкоголем прийшла така ідея, і він вирішив поекспериментувати. Та здуркував, блін. П'яним, голова боліла. Ну а чого про школу, чого не про щось друге там вирішили? Та просто почув, що у всіх школах це робиться. Думаю, юлки-палки, може, пройде. Потім через час позвонив, пробачився. А вдома хтось був, коли ви це робили? Ні, кіт такий був. За місцем його проживання проведено невідкладні слідчі дії, вилучено телефон, з якого, ймовірно, було здійснено телефонне повідомлення, також інші докази того, що саме цей чоловік причетний до правопорушення. На Житомирщині під час пожежі у будинку загинув чоловік. Сталося це у селі Княжин Чуднівської громади. Повідомлення надійшло до служби порятунку близько 7 ранку. По прибуттю рятувальників будинок вже було повністю охоплено вогнем. Гасили пожежу 2 години, а під час перевірки приміщення в одній із кімнат і виявили тіло 61-річного господаря будинку. Фахівці припускають, вогонь розгорівся через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення.
У березні цього року розпочнеться реконструкція Житомирського аеропорту. Про це сьогодні повідомив міський голова Сергій Сухомлин. Вчора система проведення тендеру вже оголосила переможця. Ним стала компанія «Онур Конструкціон Інтернешнл», яка зменшила очікувану вартість закупівлі на 21 мільйон гривень. Минулорічний тендер був відмінений антимонопольним комітетом через скарги його учасників. Міський голова каже, рішення про переможця тендеру ще не остаточне. Формально є 10 днів на його оскарження. Впродовж доби в Україні виявили понад 24 тисячі нових випадків коронавірусу. Госпіталізували понад 3 тисячі пацієнтів. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Від ускладнень коронавірусної хвороби померла 141 людина, одужали понад 5,5 тисяч людей. На Житомирщині вчора зафіксували 941 новий випадок захворювання. Четверо жителів області померли від ускладнень коронавірусу. Ліки за тисячу Зеленського. Кабінет міністрів розширив дію програми «Єпідтримка». З 24 січня українці, які старше 60 років, можуть витратити ковідну тисячу на купівлю медичних препаратів у аптеках. Чи можна купити ліки за державні кошти у Житомирі та як відбувається цей процес, бачила наша знімальна група. Віднині українці віком від 60 років можуть витратити тисячу від Зеленського на ліки. Придбати медичні препарати на ковідну тисячу вирішив і пенсіонер Сергій Першин. Хочу купити ліки по тисячі, що видали. Так, звичайно. Відпускаємо з 24 числа. Відпуск іде для осіб старше 60-річного віку. Якщо можна, ваш паспорт або пенсійне посвідчення. Добре, будь ласка, паспорт. Так, все добре. 57 рік. Можна відпускати. Сергій Васильович розповідає, чекав, коли можна буде витратити державні гроші на ліки, бо ж має хронічні захворювання і щомісяця кругленьку суму витрачає на лікування. Ну, мені цікавіше купити лікарства, щоб повноцінно жити далі, ніж сходити в кіно. На даний момент у мене случилось так. Перед тим, як вирушати за ліками, Сергій Васильович переглянув, чи є в аптеках Житомира потрібні препарати та їх вартість. За розрахунком чоловіка, необхідні ліки коштували більше, ніж тисяча. То що у цьому випадку робити, запитав у фармацевта. Якщо в мене були ліки на 1008 гривень. Доплата виключно рівно 1000 гривень ви маєте отдавати. Може бути на гривню менше, але не більше. Без копійок. Дякую. Якщо сума менша, залишок переходить на інший раз. Сергій Васильович зізнається, для нього це не дуже зручно. Несколько по мені недоработан вопрос. У мене лікарство вийшло на 1008 гривень. Я попросив доплатити 8 гривень із собственного кармана. Мені запретили, сказали, можна або рівно 1000, або менше 1000, а доплачувати к даній сумі не можна. Купівля ліків пройшла без жодних перепон і швидко. Без всяких проблем пред'явив телефон, сканували на деньги зняти. За ковідну тисячу чоловіку вдалося придбати потрібних препаратів на місячний курс лікування. Це йому вартувало майже 800 гривень. Решту грошей Сергій Васильович теж планує витратити на медикаменти. Якщо срок дозволяє, в наступному місяці я куплю лікарство на залишилися гроші, а остальні за свій счет докуплю лікарство. Фармацевт аптеки розповідає, відпускати медичні препарати за тисячу від держави почали з цього понеділка. І щодня у них чимало покупців. Вік покупця перевіряють за допомогою паспорта чи пенсійного посвідчення. То дуже масово почали останні два дні йти пенсіонери. В середньому десь 20-30 людей. Якщо можна, то просимо або пенсійне посвідчення, або по паспорту за віком. Купувати ліки на кошти, отримані від вакцинації, можна з 24 січня. Зокрема, за перші два дні пенсіонери витратили 6,5 мільйонів гривень на медичні препарати. Інна Журдин, Скондорський, телеканал СК1. Курси сучасного блогінгу та етикету. Управління культури Житомирської міської ради вперше відкриває навчальні простори для підлітків 12-16 років. Розпочати курси планують з 1 лютого, а триватимуть вони впродовж 2 місяців. На перший потік розраховують набрати близько 20 учнів. Майбутнє за соціальними мережами. Так вирішили в управлінні культури Житомирської міської ради та ініціювали підліткові простори, в яких навчатимуть дітей, як правильно поводитись з мережею інтернет. Ми розуміємо, яку роль відіграє комунікація, особливо юного покоління, покоління Z, що вони пов'язані з собою за допомогою мережі інтернет. В них особливе спілкування. Ми відчуваємо, що їм потрібен особливий для цього простір.
Програма навчання включатиме два простори. Перший з них – курс сучасного блогінгу. В управлінні культури запевняють, тепер це вважається не тільки хобі, але й професією, за яку платять чималі кошти. Але для того, щоб досягти успіху у цій справі, необхідні певні навички. Підлітки зможуть дізнаватися лише в не лише в теорії, а й на практиці правильно взаємодіяти в такі на таких платформах, як Instagram, TikTok, YouTube, Facebook. Будуть та самі цікаві теми, де стратегія розвитку соцмереж, оформлення профілю, його монетизація, створення цікавого контенту та ще багато інших тем. Другий курс навчання – сучасний етикет та стиль. Організатори стверджують, це буде цікаво та важливо як для дівчат, так і хлопців. Основне завдання – це навчити підлітків правильно вдягатися. Наприклад, навіть підліток, якщо це дівчина, може сама собі швидко зробити зачіску. Якщо це хлопець, вони зможуть стильно укласти своє волосся. А також буде акцент саме на столовому етикеті, на етикеті речовому. Для навчання підлітків запрошуватимуть різних фахівців, серед яких будуть і блогери, які ділитимуться досвідом, так і викладачі університетів. Викладачі – це сучасні блогери, це викладачі з педагогічного університету, це IT-компанії, ну, вони зовсім різні. Також ну, будемо відбирати, вже відібрали, але будемо дивитися, якщо потреба буде більше в цих курсах, ми будемо розширюватися. Слухачами курсів можуть стати підлітки віком від 12 до 16 років. Триватимуть навчання 2 місяці, а записуватися можна вже зараз за телефоном. Для житомирян курси безкоштовні. Катерина Волкова, Денис Контурський, телеканал СК1. Віталій Кличко обговорив з тимчасовою повіреною в справах США в Україні Крістіною Квін готовність Києва до можливого загострення ситуації в зв'язку з ймовірністю подальшої агресії Росії та підготовку сил самооборони столиці. Пані Крістіна Квін зазначила, що від стабільної і спокійної ситуації в Києві залежить ситуація і в усіх регіонах країни. І підкреслила, що адміністрація США підтримує розвиток і зміцнення місцевого самоврядування в Україні як основу демократії в державі. Також ми єдині в думці, що сьогодні для всіх гілок влади і для всіх політичних сил час об'єднання зусиль для захисту України. Чвари і політичне айкідо в країні тільки дестабілізують ситуацію, якою може скористатися ворог. А він у нас один – це російський агресор, сказав Кличко. Соціологічне опитування Українського інституту майбутнього показало, що 33% українців впевнені, що існує реальна загроза нападу Росії на Україну. А чи почувають себе у безпеці житомиряни та які настрої нині панують серед містян, дізнавалась наша знімальна група. Український інститут майбутнього спільно з соціологічною компанією New Image Marketing Group запитав українців, чи готові вони до великої війни. Отримані відповіді демонструють, що 64% громадян підтримують вступ до НАТО. Такий же відсоток українців вважають, що дій влади недостатньо, аби забезпечити захист України. Особисто взяти участь у лавах тероборони готові 56% громадян України. А у 33% українців переконані, існує реальна загроза нападу Росії на Україну. На фоні психологічного тиску у вигляді чи не щоденних замінувань торгівельно-розважальних центрів, закладів освіти та повідомлень про можливе повномасштабне вторгнення Росії, ми вирішили запитати житомирян, чи почувають вони себе безпечно та які настрої нині панують серед містян. Ну, взагалі-то не почуваю, перш за все, за онуків своїх. Дуже переживаю. А по-друге, хотілося б, щоб держава більш серйозно до цього відносилася. Не треба нам говорити, що ми панікьори. Нам страшно, але ми вміємо себе тримати. Думаю, що їм треба прислухатися і до опозиції, і до всього, щоб ми могли свою країну оборонити. Ну, оскільки я не дивлюсь новин, почуваю себе в безпеці. Майже нічого не знаю. Думаю, всяке може бути, але жити в страху не хочу. А я вже старий, мені вже все одно. А от дітям жалко, якщо буде війна. Я себе завжди почуваю в безпеці. Я думаю, що це все, нічого такого не буде. І я навіть і не думаю, що буде щось. Я знаю, що наші воїни, вони любу минуту віддадуть агресію, відпор. А Путіну треба подумати. Ми ж свій народ, слов'яні. Ми не повинні битися один проти одного. Почувати себе в безпеці, наш час складно. Люди повинні критично на все дивитися, розуміти, що багато є дезінформації.
І ну, мати надію на Бога. Ми точно знаємо, куди наших діток уже відведуть, якщо раптом ми не встигаємо з роботи. От, якщо, можливо, хтось не знає, то в Житомирі є три пункти. Це наше ДК, Прозорий центр, офіс і на Богуні, я не пам'ятаю точно, де там. Чесно кажучи, відчуваю безпеці. Наша армія порівняно з 2014 роком і зараз це зовсім інша армія. Нас підтримують Євросоюз, Америка. Що, буду призиватися, йти захищати країну. Навіть коли і буде вторгнення, готовий дати відсіч, як кожен наш українець. Страшно, страшно за дітей, страшно за себе, страшно за всіх, страшно. Я стараюся зараз над цим не думати, не нагнітати паніку, тому що невідомо, чи ці всі новини, по-перше, правдиві, хто для чого це взагалі робить. І мені здається, більше просто хочуть наш народ, скажімо так, рознервувати, щоб посіяти паніку і якби щоб був в суспільстві, так скажемо, дисбаланс. Тому я стараюся все-таки думати позитивно, що все буде добре в нас. Я почуваю безпечно. Я не вірю, що буде війна. Нормально почуваю. Я бувший воєнний, ветеран Збройних сил, треба буде воювати. Ну, я в це не вірю. Ніхто на нас не буде нападати. Дуже я сумнітельно. Тому що це Америка більше нагнітає обстановку, наші всі мовчать. Так що, дівчатки, спіть спокійно. Розподілення місцевих коштів, співфінансування державних програм та велике будівництво. Як минув 2021 рік для Олевської громади, розповідав голова ОТГ Сергій Лисицький та депутати фракції «Слуга народу». Чи вдалося виконати все задумане та що вже запланували на цей рік, дивіться далі у сюжеті. Олевська ОТГ – найбільша за площею в Україні. До її складу входить 57 населених пунктів. Очільником громади став Сергій Лисицький від партії «Слуга народу», обраний у 2020 році. Підсумовуючи результати своєї діяльності за час перебування на посаді, міський голова стверджує, минулий рік став досить вдалим та значущим для громади. Як і кожен голова громади, хотів би для своєї громади найкращих, найбільших результатів. Але я рахую, що наша команда, в принципі, за цей рік з поставленими завданнями найбільш такими актуальними справилася. Ми насамперед втримали первинку. Чи не найбільшу увагу у минулому році звертали на медичну сферу. У 5 амбулаторій було облаштовано пандуси, Олевська міська лікарня отримала статус опорної, було зроблено ремонт адміністративного корпусу та технічне переоснащення системи киснепостачання інфекційного відділення. А також надали мешканцям віддалених населених пунктів громади можливість отримувати якісні медичні послуги. У вересні відбулося відкриття фельдшерсько-акушерського пункту в селі Перга, де був проведений капітальний ремонт за спонсорську допомогу Пержанської рудної компанії. На даний момент також відкрита ще одна амбулаторія в село Хочин. Також там до амбулаторії ще є автомобіль, і лікар-інтерн вже буде забезпечений і робочим місцем, і автомобілем. Також Олевський пункт постійного базування бригади екстреної медичної допомоги отримав сучасний реанімобіль вартістю понад 2 мільйони гривень. За рік у громаді було відремонтовано та повністю оснащено 5 харчових блоків у навчальних закладах. Цей показник найбільший у Житомирській області. Придбано 88 нових комп'ютерів та облаштовано 10 комп'ютерних класів. Окрім цього, громада взяла участь у програмі «Шкільний автобус». Це для Лопатичської школи ми придбали шкільний новенький автобус вартістю 1,7 мільйона гривень. 1,2 мільйона надала держава, 500 тисяч гривень – співфінансування місцевих коштів. За рік у громаді з'явилось чимало об'єктів великого будівництва. Зокрема, відновлено 8 кілометрів дороги від Олевська до села Будки. Та одним з найбільш важливих досягнень програми у 2021 році є добудова Олевської гімназії, де ремонт тривав більше 30 років. І наскільки в дітей тоді був захват, що вони зайшли в нові приміщення. І ми маємо надію, що все ж таки нарешті наші діти, бо тепер в мене ходить син до цієї гімназії, підуть в гарну їдальню, вони будуть ходити, як ми раніше, за пів кілометра, щоб поїсти, матимуть гарний спортзал, гарний зал для урочистих подій та заходів. І це вже ось на часі, маємо надію, все запуститься.
Надважливим об'єктом для громади залишається стадіон, який планують закінчити вже у цьому році. Олещина – спортивний край. Тут є власні чемпіони та призери у різних видах спорту. Однак належного місця для тренувань тут не вистачало. Адже тодішній стадіон був у жахливому стані. А вже після реконструкції тут зможуть приймати обласні та навіть всеукраїнські змагання. Спортсмени, звичайні люди матимуть змогу займатись на гарному стадіоні, з гарним покриттям, сміливо бігати 100-метрівку, не турбуючись про своє здоров'я і не турбуючись впасти на той асфальт з горбами. Можна буде гарно повболівати за свою команду на нових трибунах. Поділились в міській раді і планами на цей рік. Головною зміною, на яку чекають з нетерпінням, називають міст, який з'єднує дві сторони Олевська. Іншого шляху як для місцевих, так і для вантажівок немає. А міст перебуває в аварійному стані вже приблизно 30 років. Через цей міст рухаються всі великі вантажівки і легкові автомобілі. Дітей возять до школи, до садочків, всі дістаються до робіт. І ми покладаємо дуже велику надію, що цей міст буде відремонтований, і пішоходи, які йдуть по ньому також ногами, не будуть відчувати того землетрясіння, коли їде поруч фура, і ти йдеш і просто турбуєшся за своє здоров'я. На ремонт мосту вже готова вся необхідна документація, тому з березня розпочнуться роботи. Голова громади запевняє, на цей рік планують працювати ще більш ефективно та старанно, адже мріють вивести життя земляків на вищий рівень. У Саманівській громаді відкрили кімнату для консультативної служби, що допомагала особам, які постраждали від домашнього насильства. До заходу долучилася заступниця міністра соцполітики Ольга Ревук, обласна і місцева влади та рух «За жінки». У Саманівській громаді, що на Бердичівщині, відкрили приміщення для консультативної служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від насильства. Ми знаходимося у приміщенні, яке було відремонтовано за рахунок держави, рахунок державної субвенції, саме за ініціативи першої леді, саме заходи по насиллю в сім'ї, на них була акцентована увага. Ми бачили навіть і по нашій громаді, по статистиці, скільки збільшилося викликів, скільки збільшилося звернень саме по насиллю в сім'ї. Раніше у громаді працювала мобільна кризова служба і створили її, бо випадки насильства в ОТГ значно почастішали. У складі були усі органи, що дотичні до цієї проблеми. Пані Олена, служба справ дітей, пані Єлизавета, фахівець соціальної роботи, пані Анна, представник національної поліції дітей, пан Артем, центр пробації, пані Ірина, психолог консультативної служби при Центрі надання соціальних послуг, пан Олександр – безоплатна правова допомога, і пані Ірина – представник освіти, педагог-психолог Саманівської гімназії. У громаді зрозуміли, потребують розширення цього процесу, активно сприяли обласні депутати і рух «За жінки». Реалізація такої програми, як створення кризових кімнат, центрів денного перебування, шелтерів для осіб, які постраждали від насильства, це є, скажімо так, ключовим завданням сьогодні команди першої леді і, зокрема, нас як руху «За жінки». І в майбутньому, я думаю, що ця кризова кімната, вона стане таким, знаєте, джерелом, де люди, які будуть потребувати допомоги, вони будуть отримувати те життєдайну воду і виходити звідси оновленими і з новими силами рухатися по життю. Саманівську громаду відвідала і заступниця міністра соцполітики Ольга Ревук. Каже, результатом задоволена. Я сьогодні тут побачила не лише просто відкриття консультативної служби, де ви перерізали стрічку і через 10 хвилин всі завершили, а я побачила ті дієві інструменти, вашу кризову групу, яка діє там, де дійсно залучені всі необхідні професіонали, задля того, щоб ця система працювала, задля того, щоб дійсно надавати допомогу тим особам, які її потребують. Дуже вам дякую за вашу, якісну роботу.
Лідер партії «Удару» мер столиці Віталій Кличко в ефірі німецького телеканалу РТЛ наголосив на необхідності і важливості широкої підтримки України її західними партнерами. Він зазначив, що останні дії Німеччини викликають збентеженість і розчарування. Україна не хоче війни, але не за рахунок територіальної цілісності, тому маємо бути готові до будь-якого розвитку подій і потребуємо конкретної міжнародної підтримки, зокрема озброєння, наголосив Кличко. Футбольний клуб «Полісся» провів третю контрольну гру в рамках другого зимового збору 2022 року. Сьогодні «Вовки» зустрілися з футбольним клубом «Заглембе» з міста Любін, Польща. У зв'язку з несприятливими погодними умовами матч переносили, але командам все ж вдалося зіграти. Наші земляки поступилися із рахунком 1-0. Руслан Бабенко завдає удару і Руслан не може не погоджуватися, але виконувати. Удар по воротах непоганий зараз. Гарці ці пенальті пробиває. Вгадав кут, вгадав. Подався штрафний майданчик, вступає у голкіпер. Заглиба кулака. Дмитро Шастов, Євгеній Морозко. Прострільна передача у Сегодня намного больше по времени ребята сыграли, посмотрели. Образно говоря, любая игра – это тест. Их физическое состояние довольно-таки хорошее. Выдержали темп. Во втором тайме еще больше стал темп, образно говоря. Реализация, да, были моменты, не забили, но очень хорошее было движение. Результат, да, ошибка была, это ошибка характерная в каком плане, что нацелим больше все-таки играть вперед. Но это ошибка, которую, дай бог, чтобы на сборах такие ошибки были. Мы не будем акцентировать на это внимание, потому что она явная и люди взрослые понимают. Но мне понравилось, как нагнетали, как шли вперед, как боролись. И то, что, еще раз говорю, выдержали то, что мы просили. На цьому випуск завершено. Більше інформації на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube та у соціальних мережах. До зустрічі на телеканалі SK1.